В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго дня! Сьогодні вранці 19 вересня на трасі Миколаїв-Ульянівка мікроавтобус «Фольксваген» виїхав на залізничний переїзд, де зіткнувся з потягом. Дорожньо-транспортна пригода сталася в 15 кілометрах від міста Первомайськ. За словами свідків, водій мікроавтобуса на залізничному переїзді проігнорував працюючу світлову і звукову сигналізацію, яка забороняє приїзд, і виїхав на переїзд, де зіткнувся з потягом. Від удару мікроавтобус злетів у кювет. В результаті ДТП ніхто не постраждав. На місці події працюють співробітники поліції Первомайського міськвідділу. Сьогодні із Миколаївського слідчого ізолятора випустили волонтера та учасника добровольчого батальйону імені Шейха Мансурова, що брав участь у антитерористичній операції зі сторони України, чеченця Мовлу Тімарова. За клопотанням прокуратури Миколаївської області, генеральним прокурором задоволено це клопотання і заступником генерального прокурора Єніном погоджено зняття екстрадиційного арешту з Тамірова Мовли Ісаєвича. Значить, ситуація полягає в тому, що за 100 днів перебування Мовли Ісаєвича під екстрадиційним арештом з протилежної сторони від Російської Федерації не надійшло жодних підтверджуючих документів, які би свідчили чи підтверджували скоєння злочину у 2007 році ще Мовлою Ісаєвичу, пов'язано з незаконним обігом наркотичних засобів, за що в нього він був оголошений в міждержавний розшук по Інтерполу, і що стояло причиною затримання. Значить, ця екстрадиційна перевірка, яка проводилася, завершена, я вважаю. Підстав його утримувати не було. Я 11 років не приймав от цю статтю, то, що вони мене інкримінують. Я 11 років, я не погоджувався із цією статтею, із тим, що вони інкримінують, оскільки це, я не знаю, це через кілька років тільки, як я виїхав із республіки, як вони почали мене переслідувати. Тільки я дізнався, що мене переслідують за цією статтею, я не захотів за те, що я не робив, сидіти. Моя принципова ось була позиція, і я 11 років із Божою допомогою якось намагався відбитися від них. Вони мене вже три рази намагали екстрадувати, не екстрадували, але тут мене затримували тричі у зв'язку з цією справою. Дякую Україні, дякую всім, хто турбується. У Миколаївській міській раді презентували план сталої міської мобільності. Дослідженням та аналізом займалась компанія UCG. Таку процедуру Миколаїв замовив першим серед міст України. Дуже широкі смуги, що вже тепер суперечить і новим державним будівельним нормам, і часто суперечило старим. Смуга руху на магістральних дорогах у нас має бути 3 метри. В Миколаєві лише одна магістральна дорога, магістральна вулиця, яка має смугу 3 метри. Перехрестя. Перехрестя – це критичні точки в системі, як з точки зору заторів, пропускної здатності, так і з точки зору безпеки, бо це місце, де перехрещуються потоки, де багато дуже конфліктів. І, на жаль, дуже багато недоліків ми бачимо в Миколаєві в плануванні, в організації руху на цих критичних точках. Я думаю, що ми все це, що ви тут кажете, зараз зафіксуємо, і десь після 20-го року почнемо впроваджувати в життя. Угу. Після нових виборів. В будь-якому разі у нас є 2 роки, щоб підготуватися добре. В одному із ОСББ Миколаєва виник конфлікт між мешканцями однієї квартири і правлінням будинку. В ситуації розібралися наші журналісти. Голова правління ОСББ «Мирний», що знаходиться на проспекті Миру, 17Г, Сергій Сергієнко розповідає, на зборах співвласників проголосували за те, щоб господарі комор, побудованих між поверхами у під'їздах і які не сплачують за оренду місць загального користування, встановили там нові вікна. Або ви ставите і користуєтесь далі, або ви передаєте і ставить хтось інший. Вікна нам все одно потрібно буде ставити, тобто або весь будинок буде збирати гроші, і для чого доведеться піднімати тариф. Але тоді люди, які не користуються цими площами, поставлять запитання, за що ми платимо. Таке рішення більшості співвласників будинку не влаштувало Лілію Семенову. Жінка мешкає у будинку 25 років, але за цією адресою не прописана. Чому ми повинні зараз ставити вікно повністю 3 метри, коли у мене в коморі метр вікно? 8 квартир на поверх, я повинна за всіх платити. Я поставлю у себе в коморі.
Жінка звернулася по допомогу до громадської організації «Антикорупційне бюро». Там їй пообіцяли розібратись та викликали голову правління ОСББ на розмову. Вони мені почали задавати питання об цих окнах. Я їм описав всю ситуацію, як є. На що мені вони почали говорити про те, що мої дії як председателя... Вони мені почали задавати питання про ці вікна. Я їм описав всю ситуацію, як є. На що вони мені почали говорити про те, що мої дії як голови схожі на корупційні. І я не маю права примусити людину виконувати рішення загальних зборів. Я намагався з'ясувати, що це за організація. Обдзвонив, не можу сказати, скільки організацій, департамент поліції, прокуратура, антикорупційне бюро, яке знаходиться територіально в Одесі. Також я дзвонив нашому губернатору на гарячу лінію. Ніхто нічого про це бюро сказати не може. Нічого про це бюро сказати не може. У громадській організації «Антикорупційне бюро» розповіли, діють на підставі дозволу Міністерства юстиції. Надають рекомендації, як у ситуації з заявою Лілії Семенової. Порушення закону з боку керівника «Мирний плюс» абсолютно не було, тому що він регламентувався статутними документами, статутом. Порядок прийнятого рішення був прийнятий на загальних зборах, кворум якого становить 50+1. Даних мешканців, тобто відповідно, рішення прийнято. Правомірність дій правління ОСББ та його голови підтвердив і незалежний юрист. Згідно зі статутом, якщо більшість співвласників проголосували за таке рішення, його мають виконати і ті, хто був проти. Корупційне діяння – це зловживання посадовим становищем з метою особистого збагачення. В даному випадку голова ОСББ виконував рішення загальних зборів і жодних ознак збагачення не вбачається. Валентина Гурова, Олександр Пан, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві почали видачу перших бейбі-боксів. Пакунок немовляти отримують всі жінки, які народили, починаючи з 1 вересня включно. Що саме входить до пакунку, з'ясував Олександр Гордієнко. Сьогодні ми будемо вручати вам пакунок малюка. Це перший пакунок малюка, який ми вручаємо на території Миколаївської області. Я вас вітаю. Дозвольте, я вас привітаю з цим святом і хочу вам надати, будь ласка, ось пакунок малюка. Це дуже гарний і приємний подарунок, дійсно, бо це такі речі, як підгузки. Цього ніколи не буде забагато, цього завжди замало, бо ми вже дуже багато витратили за цей тиждень, що ми народилися. Це є надзвичайним подарунком, дійсно, і дуже приємно отримати. Дуже приємно, що уряд дійсно показує, що він піклується про новонароджених та про матерів. Це дуже приємно, дійсно, дуже гарний подарунок і дуже необхідний. Будемо користуватися з превеликим задоволенням. Вартість кожного пакунку – до 5 тисяч гривень. Отримати одноразову допомогу мають право всі породіллі без винятку. Полотінечка, пеленки водяні проницяємо, ще пеленочки і бодики. Памперсів дуже багато. Сьогодні пощастило жителям міста Миколаєва отримати перші пакунки малюка, які прибули до нас в неділю. Ми чекали їх давно, чекали їх фактично з 1 вересня, для того, щоб дійсно ті жінки, які народили дитину після 1 вересня, змогли отримати мінімальний набор, який їм потрібен, як матерям, для своїх діточок, щоб вони могли забезпечити перші дні свого життя дітей, змогли почуватися себе спокійно, вільно і не хвилюватися, що їм потрібно кудись бігти і покупати якісь речі. До пакунку малюка входить 25 речей. Це пелюшки, термометр для води, плед-ковдра, рідке мило-шампунь тощо. Анастасія Коломієць також отримала пакунок малюка. 5 діб тому в її сім'ї з'явилась третя дитина. Ось я побачила в коробці памперси, але вони просто швидко закінчуються. Мені здається, на якийсь час це буде гарна допомога. Ось по цьому, а там є речі, які залишаються і на потім діткам. Я вважаю, це буде гарна допомога. Дякувати тим, хто подбав про це. Особливо, коли вже троє дітлахів, рахується кожна копійка. Ну і така допомога – це дуже відчутна. Видавати породіллі пакунки немовляти – ініціатива уряду. Перша партія бейбі-боксів надійшла до Миколаївщини у кількості 298 комплектів. Поки що їх розподіляє між утримувачами Департамент соціального захисту Миколаївської ОДА. Згодом пакунки отримуватимуть у пологових будинках. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Наступний випуск чекайте вже о 17:00. Гарного вам дня!